Ви слухаєте Радіо Лада, передача «Наші співанки». На національно-культурному небосводі русинської нації світиться одна чудесна звізда. Ім'я їй Ольга Прокоп. Бог одарив її талантами і красивим голосом, і трудолюбієм, що через все життя своє вона присвятила співанню наших русинських співанок. Починаючи ще з тих тяжких, далеких совєтських часів, уже тоді чулись ми красні наші русинські співанки, хоча й не мож було казати, що то русинські. Но до дниська трудиться Ольга Прокоп на благословенній ниві культурній. Вона організувала чудесний діточий ансамбль, но назвала його таїнственно «Бабчина співанка». Ольга Кирилівна, та чому ви так назвали свій діточий ансамбль та назвіть його «Мамчина співанка»? Що ми чуємо в отвіт? Каже Ольга Прокоп, а що робити, якщо мамки современні забили наші русинські співанки? І тепер уже приходиться, щоб бабчина співанка учила і внуків, і їх мам, і дітей русинських. Учить дниська красній русинській співанці подвиг Ольги Прокоп. Предлагаємо послухати віночок співанок Ольги Прокоп і її колектива. Русинія, отцюзнина, земля мого нянька, туйня мамка уродила, засосе співанка. На сюй землі перві кроки помогла ми мамка, її слово по-русинськи і її співанка. Коли мала літ 16, любилоня хлопців 20. Коли мала 21, коли мала 21, не любивня ані єден. Коли мала 21, не любивня ані єден. А тепер я вже велика, а тепер я вже велика, треба би ми чоловіка. Бо як буде 60-й, бо як буде 60-й, не возменяй дід горбатий. Бо як буде 60-й, не возменяй дід горбатий. А тепер їм стара баба, а тепер їм стара баба не цілюють, хоч би мрада. А тепер їм стара баба не цілюють, хоч би мрада. А тепер їм стара баба не цілюють, хоч би мрада. Что
Радіо Лада. Ви слухаєте Радіо Лада, радіо Подкарпатських русинов. В передачі на русинському небосводі Ольга Прокоп. Ольга Кирилівна призиває бабок наших і дідиків говорити про то, хто ми. Слово бабки у русинов завжди було авторитетне. Русинські діти не казали «бабка казала», а «бабка казали», «нянько казали», «дідик казали», «мамка казали». А раз так, то доки жиє бабка, усі мають пам'ятати її слово. Ми русини. Наш народ русинський. Я русин був, єсі буду. Родився русином, ну а як інших? Радіо Лада. Радіо Лада.